Особистість у культурно-освітньому просторі Августин Волошин. Така тема міжнародної науково-практичної конференції. У інституті післядипломної освіти удруге присвячують захід знакові постаті в історії України. Цього разу з нагоди 150-річчя його народження. Метою заходу є продемонструвати наукові доробки в галузі дослідження діяльності Августина Волошина, адже його діяльність є актуальною не тільки для території Закарпатської області, а для всієї України, як один із прикладів державотворення. Фактично, основні наукові доробки, які є на даний момент, будуть озвучені на цій конференції, в першу чергу, які стосуються діяльності Августина Волошина. Ну і, звичайно, популяризація такого видатного закарпатського всеукраїнського героя України, діяча. Долучилися до заходу як офлайн, так і онлайн учасники з різних куточків світу. Науковці не тільки з України, а й з Словаччини, Румунії, Чехії, Сербії, Угорщини, Швейцарії. Усі об'єднані висловом великого просвітника, що стало гаслом українського державотворення «Люби своє». Вклад цієї людини не тільки в політичну площину, так би мовити, творення Карпатської України, особливо великий в царині освіті. Його видання – його практична робота несли великий вклад у розвиток освіти на Закарпатті. І сьогодні освітянам не тільки нашого краю, а й всієї України варто доробок Августина Волошина, освітянський доробок, творчо вивчати і впроваджувати в практичне життя. Понад півсотні доповідей підкреслюють різні аспекти особистості Августина Волошина. Суть моєї доповіді в тому, щоб представити Волошина як письменника. Бо із всіх капітул, які йому приписують, про письменництво, напевно, найменше сказано. А оскільки я займаюся літературою Закарпаття, то частина моєї наукової роботи, моїх наукових інтересів взагалі, це є творчість Августина Волошина. Серед учасників конференції Микола Зимовря, науковець з Дрогобича, присвятив Августину Волошину три книги. Каже, його надбання актуальні як сьогодні, так і для майбутніх поколінь. Для мене є винятково дорогим. Він завжди був острівцем віри, острівцем надії, острівцем, власне, тих духовних устремлінь, які сьогодні не вивищують, а хоча б роблять рівновагу між минулим і сьогоденням, і, звичайно, з майбутнім українського народу. Організували захід спільно інститути післядипломної педагогічної освіти Закарпаття і Львова та Державний університет Молдови за підтримки Міністерства освіти і науки України та обласної влади. Відкрили захід урочисто. Я би ще приділив увагу кожному з вас, оскільки ви є тими особистостями, в честь яких, названо сьогодні конференція. Ви несете і культурні, і освітницькі тези. Ви є особистостями для своїх учнів, для того суспільства, в якому ви живете, якому ви працюєте. Влучно доповнила конференцію тематична виставка робіт студентів Закарпатської академії мистецтв.